Світлана Твардовська зацікавилася косметологією ще коли була підлітком. І вже тоді вона переконалася, що саме це її призначення. Людина, вона щаслива, коли вона знаходить свою дарму і вона йде за нею. Тому для мене це було великий подарунок долі. У 14 років Світлана зробила свій перший крем, а потім і інші косметичні засоби для своїх рідних. У мене була дуже проблемна шкіра все життя. І я шукала шляхи, як же я можу вилікувати свою шкіру. І я зробила перший продукт, то було косметичне мило, в якому в складі була камфора. Світлана Твардовська поринула у вир косметології, весь час професійно зростаючи. І коли до неї почали звертатись за допомогою пацієнти після невдалої пластичної хірургії або естетичних ін'єкційних процедур, вона вирішила знайти альтернативу – кардинальним засобам омолодження. 10 років назад була інтенсивний бум ін'єкцій, коли кожна друга жінка використовувала ботокс або інші ін'єкційні методики. Це наштовхнуло мене на думку про те, що потрібно зробити щось таке, що буде допомагати жінкам омолоджуватися без ін'єкцій, без операцій. Тому я розробила декілька технік масажу, які я запатентувала. Але це було недостатньо, тому що масаж він дає ефект тільки на час, коли ви його використовуєте, і трошки пізніше, після того, як ви пройшли курс масажу. Щось потрібно, що буде омолоджувати людину постійно, що буде працювати з вами на протязі всього вашого життя. І тоді я знайшла для себе аюрведу. Саме аюрведа і допомогла Світлані. Відповіді на свої запитання вона знайшла у цій прадавній науці самозцілення, детоксикації, омолодження і довголіття. Аюр – то є, значить, життя, а веда – то є знання. Аюрведа – це наука, яка розповідає вам, як то жити правильно, як прожити довго і як прожити якісно. Кожна людина має різні пракриті. Пракриті – це природа ваша від народження, яка дана вам від вашої мами і батька. І вікриті – то й змінена природа. Якщо людина захворює, вона входить в стан вікриті, то аюрведа вона направлена на те, щоб допомогти людям збалансуватися і повернутися в свою первозданну природу. Якщо ми візьмемо 4 чаптери Аштанги Гідраям, чи ми візьмемо книги Чарака Самхіти, із 4 книжок буде 2 присвячено омолодженню. І лише один чаптер лікуванню хвороби, і один чаптер буде присвячений розписанню вашого щоденного життя, для того, як зберегти своє здоров'я. То омолодження – це найважливіша частина в аюрведі. Тому для мене аюрведа стала найголовнішою наукою, яку я використовую в своєму повсякденному праці і в повсякденному житті. Для того, щоб здобути аюрведичні знання, Світлані довелося пройти довгий шлях. Проте й нині вона продовжує накопичувати знання і досвід. Кожен її новий пацієнт – то нова школа.